Друзі, в період здачі ЗНО і випускних екзаменів для кожного випускника і абітурієнта стоїть дуже важливе питання, як обрати професію і чим керуватися, аби зробити це правильно. Про це і не тільки поговоримо з гостями нашої студії вже сьогодні, вже зараз. До нас сьогодні завітав Михайло Шевчук, директор Чортківської районної філії Тернопільського обласного центру зайнятості, а також Тетяна Сусла, начальник відділу активної підтримки безробітних. Доброго ранку, дорогі гості. Вітаємо вас у студії «Файного ранку». Профорієнтація 2019, міжрайонний форум, який вже відбувся, можна підсумовувати. Розкажіть, яка була програма, скільки було учасників, які загалом враження і чи будете продовжувати його проводити і в наступні роки? Які головні висновки з цього зроблені? Дивіться, форум відбувся, ми дуже, як то кажуть, задоволені його результатами, тому що цей форум – це був перший форум на теренах України, як ми потім дізналися. І це досить грандіозний захід навіть для нашої Тернопільської області, тому що участь прийняли 7 районів, включаючи з Чортківським. Були представлені дуже багато професій, які є актуальні на даний час, плюс були професії такі, які можуть стати в майбутньому хобі для дітей, наприклад, там бджолярство. В нас були також піцайоли, представники поліції, пожежники, народні ремесла, медицина. Одним словом, трактористи. Ті професії, які зараз є актуальні на ринку праці нашої області та України в цілому. Свято відбулося, як то кажуть, дуже гарно. Нам допомогла міська рада, нам допомогла адміністрація, тому що без цих людей, без їхньої допомоги у нас би нічого не відбулося. Діти задоволені. В першу чергу ми це свято хотіли провести для дітей, тому що діти зараз стоять на такому порозі, коли вибір професії впливає на їхнє майбутнє життя. І тому що, якщо професія не підходяща, ти потім все життя мучишся. Знаю по собі, якщо попасти не в те русло, ти потім дуже погано з нього виходиш. І тому ми старалися, щоб ці діти були задоволені, вони могли попробувати, відчути, навіть попрацювати в тому руслі, яким вони зацікавилися. Воно більше було розраховано свято на дітей такого віку від 8 класу, коли там в 9 ти вже можеш йти, бо вже 9 чи 11 клас діти вже приділилися, вони вже відповідно там пішли на ЗНО і так далі. А батьки з дітьми приходили, до речі? Знаєте, дуже часто бувають ситуації, коли дитина хоче бути, наприклад, економістом, а ні, йди юристом, будеш юристом. А це потрібно ще проводити в школі, я б сказав, збирати батьків і дітей разом, і батькам пояснювати от ситуацію, що не потрібно дитину пхати туди, куди ви хочете. Дитина повинна. Я хочу доповнити, що, на мою думку, профорієнтацію треба здійснювати ще починаючи з дитячого садочка. Вже визначаючи талант, здібності дитини. І в нас на заході були маленькі діти, були з дитсадочків дітки, які дійсно спробували себе, особливо їх зацікавила професія пожежник, поліцейський. Коли дали попробувати включити сирену, це для дитини було щось дуже-дуже таке цікаве. Насправді, такий масштабний захід проводили вперше, вже є певні висновки після його завершення. Що плануєте на наступний раз змінити? Можливо, щось додати, можливо, щось переформатувати? Чи є вже якісь плани? Ми плануємо, але вже трошки, щоб була інша форма проведення і залучити, так як я говорила, починаючи діток з дитячих навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, точніше, і зосередити більшу увагу, напевне, ще й на студентській молоді. Щоб студентська молодь могла би, там, наприклад, поділитися враженнями від тої чи іншої професії чи спеціальності. Хоч і на цьому форумі в нас були представники медичного коледжу Чортківського, студентська молодь пробувала робити майстер-класи, різноманітні маніпуляції. Крім того, ми, можливо, оберемо іншу, так би мовити, територію, щоб можна було залучити багато людей, в тому числі і педагогічних працівників побільше, батьків і дітей. Роботодавців, збільшити кількість, тому що ми перший раз проводили такий захід, і було, як то кажуть, важко це все зорганізувати правильно. Тому ми вибрали, грубо кажучи, обмежену кількість представників, тих, які показували свої майстер-класи.
класи, тому що ми не до кінця розуміли, як їх, ну, ми розуміли, як розмістити, але просто знаєте самі, як це накладка може бути одна друга. Тому ми на другий рік будемо намагатися збільшити кількість учасників, розширити перелік професій, щоб дітям було цікавіше. Також нам ще досить сильно допомогла молодіжна рада міста Чорткова. Ці дітки ходили, знімали, вони також показували свою активність оцим дітям, що в наш час потрібно бути активним. Якщо ти активний, ти можеш досягти високих вершин. І дякуючи їм, вони зняли досить цікаві ролі. Молодіжні ради зараз якраз в районах досить гарно стартували, то так, вже наслухані, так би мовити. Ви говорили про на початку розмови, от я зачепився думкою за слова «актуальні професії». Яка статистика у Чорткові? Зокрема, у вас були і різні райони представлені. От я думаю, що питання важливі до вирішення, напевно, що спільні, можливо, є якісь чи ні. Ні, ви знаєте, ринок праці, він напряму залежить від звичайного економічного ринку, від економіки. І які зараз професії самі затребувані на ринку праці, це, я думаю, стосується всієї України. Це звичайні робітничі професії. І цей дисбаланс, він не створився сьогодні чи вчора, бо розказують, що це через імміграцію і так далі. Ні, це ще, наприклад, коли я був студентом, в мій час престижні професії, які були юрист, економіст, лікар. І ми маємо велике засилля фінансистів, бухгалтерів, лікарів, а не маємо звичайних барщиків, електриків, ні, ще вчителів, бачите, забув. Саме популярні зараз, це є, ну, чесно кажучи, навіть по заробітку, якщо дивитися, то у нас великі заробітки мають, наприклад, тракторист. Як не дивно, коли здавалося. Ну це не тільки в Чорткові, це по всій Україні. В Тернополі водії тролейбусів, наприклад. Так. Ну водії великогабаритних автомобілів також це є досить зараз затримана професія. Зварщики, вони теж зарплати в них, якщо нормальний зварщик, то від 20 тисяч гривень. Потім електрик, це теж дуже, ну, сантехнік, розумієте, не вистачає, ну, звичайних простих професій, робітничих, автомеханіки. І якщо діти, бо чогось стоїть зразу, що підеш вчитися в інститут чи в університет, коли ти навчишся, ти зразу станеш, будеш багато заробляти. Ні, в однозвичайних оцих професіях можна почати свій бізнес і набагато більше заробити. Тому що ці професії зараз дуже є затребувані на ринку праці, і роботодавці конкурують між собою за працівника. Не раніше було, що працівник, як то кажуть, було багато працівників, роботодавець міг собі вибирати. Зараз навпаки ситуація, роботодавці переманюють працівників від один від одного, тому що дитина не кожна розуміє, знає, що робітнича професія, вони вважають, що це не престижно. Оце той момент, що стереотип. Досить бути пафосним, обирай краще бути юристом, економістом, вища освіта, але на мою думку, дитина будь-яка молода має обрати ту професію, яка дійсно їй подобається. От як моя думка, це ще, що треба мати три професії. Професію до душі, професію до серця і професію для життя. Головне, щоб не все вистачило сили і наснаги. І енергії. І енергії. Ну, і стаються такі випадки, коли ж ті самі юристи, економісти, вчителі і лікарі стають потім зварювальниками так, і перепрофільовуються. Так, програма перенавчання. Але ніхто не каже, що не потрібно йти вчитися чи на лікаря, чи на економіста і так далі. Так, якщо в тебе душа лежить до цього, звичайно, ти повинен йти туди. Але навіщо втрачати роки? Так, ні, якщо кажу, якщо тебе спхають на неулюблену професію туди, куди ти не хочеш, краще ні, краще вибирай те, що до душі лежить. Зрештою, чи можна спрогнозувати через 3-4-5 років, які професії будуть актуальними саме на той період? Ну, важко сказати, чесно кажучи, все залежить від економічної ситуації, тому що ринок праці, я вже повторюю, залежить від економічного ринку, тому спрогнозувати важко, які будуть затребувані, тому що в нас починає створюватися багато нових професій, яких, ну, раніше не було. Програмісти, в нас все стає робототехніка стає, це потім комп'ютеризація всього йде по головам. І що буде завтра, спрогнозувати важко, але такі звичайні професії також будуть востребовані. Просто, ну, дуже важко, якщо в нас буде, можливо, якийсь високий ріст, тоді будуть також потрібні звичайні робітничі професії. Все залежить, от кажу, від того, як в нас економіка стартане. Як буде нормальний старт економіки, тоді будуть всі професії востребовані. Тому що, якщо працює нормально економіка, тоді, відповідно, соціальна сфера розвивається. Це взаємозалежно, так, якщо одне росте, відповідно, ріст де всього ринку.
Колись знання, можливо, були більш такі релевантні 2-3 роки. Дитина, наприклад, закінчила навчальний заклад. Тепер ці знання, вони втрачають свою актуальність вже через півроку. Кожна професія, вона потребує докладати максимум зусиль для створення якихось таких своїх нових навичок. Там, наприклад, англійська мова чи іноземна будь-яка мова, комп'ютеризація, так як говорив Михайло Олегович. Що в кожній професії створюється така певна спеціалізація вузька, якої потрібно дійсно докладати максимум навіть своїх hard skills, soft skills, ці тверді, м'які навички кожної особистості. А ви у школах, зокрема, от досліджували, от є дуже часто в старших класах роблять профілюючі, зокрема, напрями, профілюючі класи. І яка ваша думка, зокрема, от з точки зору от представників, зокрема, центрів зайнятості, стосовно того, от з якого віку потрібно їх створювати, аби діти от обирали, зокрема, свій фах, і на які фактори найбільше треба зважати? От, фактори при виборі професії, вони відіграють дуже важливу роль. Саме які це є, саме перше – це професійні схильності, таланти, здібності дитини. Можу це якраз це можу, що дитина може пройти за допомогою профдіагностичного тестування певні методики. От в нас жовтня місяця службою зайнятості запроваджена онлайн-платформа «Моя професія – консультаційна мережа», де дитина може пройти це тестування на онлайн-сервісі і може повністю побачити розширений, так би мовити, аналіз своїх схильностей. І крім того, ще є структура інтелекту. Рівень IQ, рівень інтелектуального розвитку, професійні схильності – це ті самі навички, вміння і професійні, так би мовити, здібності, професійна мотивація – це здібності, таланти дитини, щоб дійсно їх співнести. Бо дуже часто ми бачимо таку ситуацію, що дитини одне бажання, а в дійсності по методиках, по тестах дитина не може бути там, наприклад, бухгалтером. Вона не має тих математичних таких задатків. Чи там, наприклад, так самісінько перукарем. Немає творчої якоїсь такої уяви чи творчих таких навичок, що стосується, що потрібно мати перукареві. Крім того, ще фактори, які такі можуть впливати, це саме головне, як ми говорили, ринок праці. Потрібно обирати професію, щоб дивитися на ринок праці, аналізувати, яка професія потрібна на сьогоднішній день, яка затребована в нашому районі. Бо самі розумієте, що молоді наші люди, вони досить ставлять високі амбіції, але реально аналізують себе не дуже, так би мовити, об'єктивно, позитивно. Що ж, товариство, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Ще раз вас вітаємо з таким масштабним заходом, який ви провели у славному місті Чорткові. Усім чортківчанам велике вітання. Дякую. Передаємо від файного ранку. І до зустрічі на профорієнтації 2020, я розумію, так? Дякуємо. Запрошую вас. Обов'язково. І обов'язково ще про це розкажемо і до, і після. Проанонсуємо, так. Обов'язково, так.